Із Одеси з медалями юні бадмінтоністи Дніпра стали тріумфаторами турніру «Одеська осінь» серед дітей не старше 12 років. На змаганнях з 1 по 4 жовтня вихованці спортивної школи «Метеор» завоювали 3 золотих і по 6 срібних та бронзових нагород. Вдома із бадмінтоністами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Не встигли юні дніпровські бадмінтоністи повернутися додому, як слід насолодитися успіхом на останніх змаганнях, як знову занурилися у рутину щоденних тренувань. Наче на крилах літає по ігровому майданчику Анастасія Рубан, головна героїня турніру в Одесі. Там 12-річна спортсменка перемогла в жіночому одиночному розряді та посіла 2-е місце у міксті. Обидві медалі їй дуже дорогі, зазначає Анастасія. З 1-е місце я грала з Олександровою. Виграю у нее в 2 партии. Одиночка, а тут зависит результат от самого себя. Если что-то пойдет не так, то все. А в паре тут уже больше надо рассчитывать на обоих. Задоволена і партнерка Анастасії по команді Агата Рештовська. Спортсменка завоювала медалі в кожному виді змагань – золото у жіночному парному розряді і бронзу в одиночній та змішаній категоріях. Дуже рада, що зайняла 1-е місце в парі з Варварою Попережай. И это были очень классные соревнования, мне очень понравилось. Мне нравится то, что я имею таких классных друзей и классных тренеров, что они меня тренируют и поддерживают. 3 нагороди привіз з Одеси і Денис Мальньов. Особливо юнак виділяє срібло у міксті. Зізнається, мали усі шанси претендувати і на золото. Можна було виграти. Ми в 2-ю партію проіграли прямо дуже близько. Могли виграти. Проіграли на 25. Я зробив виводи, що не треба розслаблятися, не треба під кінець гри, не треба розслаблятися, все одно треба... Треба додавлювати суперника і не треба здаватися. Задоволена виступом своїх підопічних і тренерка Ірина Плітко. Втім, зауважує, потрібно ще багато працювати. Ми більше працювати зараз будемо над технічними елементами усовершенствування, щоб діти більше змогли точніше грати, щоб менше робити помилок на соревнованнях, тому що в стресових ситуаціях вони... Много ошибаються, волнуються. Вже незабаром дніпровські бадмінтоністи поїдуть на головний старт року – чемпіонат України серед спортсменів не старше 12 років. Він стартує 22 жовтня в Києві. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».